Вознесенщина на наш спільний дім. Акцію під такою назвою для дітей району та міста організував до Всесвітнього дня птахів та з нагоди весняних канікул депутат Миколаївської обласної ради від фракції партії «Відродження» Владислав Невеселий. Що отримали в подарунок переможці конкурсу, бачила наша знімальна група. Власне, ідея депутата Миколаївської обласної ради від фракції партії «Відродження» полягала у комплексному вирішенні питання зайнятості школярів корисною справою в період канікул та об'єднання дітей міста Вознесенська і району. Саме тому оголосили тематичний конкурс малюнків. На адресу організаторів надійшло 400 робіт. Большое, конечно, очень количество. Мы из них выбрали 50 рисунков. Победители получили у нас скворечники вместе с красками, которые они разрисуют, и потом фотографии нам пришлют о том, где они их повешают. Учасників конкурсу «Вознесенщина. Наш спільний дім» до себе в гості люб'язно запросила бібліотека номер 1 комунального закладу «Бібліотечна мережа міста Вознесенська». Тут юні натуралісти-орнітологи додатково отримали знання про птахів Миколаївського регіону. Дітям дуже сподобався цей захід. Вони прийшли також до нашої бібліотеки, приймали активну участь у конкурсах, вікторинах, відповідали дуже гарно на всі запитання. Першокласник Артур Возіян разом із прийомними батьками виконав власний малюнок майже у 3D-форматі. Ця робота припала до душі особисто ініціатора акції Владислава Невеселого. Один день. А яких ти пташок любиш? Пташок, птісок люблю, гойобсиків люблю і попугайчиків. Фінальним акордом стала спільна розмальовка депутатом обласної ради від фракції партії «Відродження» Владиславом Невеселим та переможцями конкурсу однієї зі шпаківень. Згодом будиночок розмістили у парку навпроти бібліотеки номер 1. Тим часом активний член команди партії «Відродження» Владислав Невеселий продовжує генерувати ідеї. Незабаром за його ініціативу в вознесенських школах відбудеться тиждень чемності. Павло Москальов, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини.